Інколи це єдиний вихід – спасти команду. По одній простій причині – в команді людей більше, ніж один. І цей один може своїм неадекватним сприйняттям реальності, неадекватним поведінкою може згубити більше талановитих людей, ніж він є сам. Тоді для менеджера буде ефективніше або забрати цю зірку з проєкту, або якщо таке неможливо, подарувати їй якусь іншу фірму, Настю Бісяєву. Ну, може там якось вона дійсно зміститься. Тут мова про те, що в якійсь конкретній ситуації в когось щось не виходить. Коли треба займатися лікуванням терапевтичним, а коли все ж таки хірургічно. Що характерно для людей, в яких є зіркова хвороба? Вони постійно вимагають до себе надмірної уваги. Вони постійно вимагають до себе російського восхищення. Щоб це восхищення їм висловлювалося з будь-якого приводу. Вони ігнорують якісь кордони інших людей, думки інших людей, потреби інших людей. Це для них не важливо. Важливо тільки своє «я». Чому це погано на проєкті? Тому що ці інші люди часто потрапляє і замовник. Його потреба вже не актуальна. Він ж має геніальну ідею, як зробити цей проєкт. Яке йому діло, йому, геніальному девелоперу, суперіорів, 23 роки, до того, які проблеми замовника. Хай замовник сам вирішує цю проблему. Це геніальний спосіб розв'язання. Ну, від такої ситуації бізнес дуже страждає. Крім того, зірка в команді, вона ще й дуже, як би це парадоксально не звучало, дуже запросто. Вона не буде давати розвиватися іншим на проєкті. Не дасть. Як вона буде це робити? Вона буде знецінювати те, що відбувається з іншими. Ну, тобто, тільки його ідеї добрі, тільки його підходи хороші, тільки він знає, як краще. Якщо він, наприклад, ближній, хто всіх, хто займається сноубордом, ідіоти. Зумовно, що люди, які потрапляють цю всю історію, вони почуваються не дуже добре. Правда? Якщо менеджер помічає, що, ну, якось вже помітив, що цей процес пішов, він вже на такій стадії знецінює на всіх інших, от цього надзвичайного тиску крони в голову, то, напевно, треба забирати людину з проєкту і щось з нею робити. На цій стадії ще можливе лікування. Можна бути індивідуальним, ще відбувається сил. Що буде лікування? До речі, така невеличка ремарочка. Якщо у вас виникають по ходу питання, ми не будемо чекати, поки пройде 45 хвилин. Просто задавайте. Тоді і ваш інтерес не буде згасати, і мені буде простіше. Що буде лікуванням для зірки на такому етапі? В першу чергу треба повернути зв'язок з реальністю. Да? Людина явно якась потеряла зв'язок з землею. Яким чином? Даючи фідбек на роботу. Є певні інструменти. Наприклад, фідбек 360. Це менеджерський інструмент, але він повертає зв'язок. Якщо комусь цікаво, то поговоріть в Вікіпедії. І найпростіше описаний фідбек 360, написаний дуже правильно. Можете скористатися в себе в команді дуже легко і просто працює. Можна робити це письмово, можна автоматизувати. Як а вам буде слабше? Що можна опишити? Зараз не буде. Так, фідбек 360, методика, яка дозволяє або всім оцінити всіх, або всім оцінити одного. Дякую. Оцінити.
Напевно, етичніше, коли всі оцінюють всіх. Але у випадку з зірковою хворобою менеджер просить, так, попереджаючи про це зірку, що йому буде, що до нього буде застосована методика фідбек 360, просить всіх інших учасників команди за певними критеріями. От до слова, яке знає Карло Ванто Ігор, у мене сьогодні не виключається. Да. Застосувати щодо тої однієї зірки. І там критерії мають бути, ну, такі різні. І технічні, да? І якісь комунікативні, соціальні. Ну, особистісні, напевно, це скользка тема, тут краще піти через комунікацію. Тому що, якщо є зірковість, то комунікація завжди на проєкті дуже специфічна. Вона якась така одностороння. Зірка собі дозволяє говорити будь-що, а навіщає. От як я зараз. Ну, як є. А іншим слова ніхто не давав. І от я вас попросила задавати питання, так? Це для того, щоб я російською не зазвізділася. Зміняння у мені слова добре. Тому що ваші питання ви повертати мене в реальність. А на проєкті, коли трапляється, що зірка вже засяяла, людина ігнорує питання інших, вважаючи їх незначущими, а буде вільними. Але в кожній команді є якісь, наприклад, в кожній компанії є якийсь проєкт, який можна віддати на ту одну людину. Пам'ятаєте, зірка тої людини? Я вчора своєму ордер 9000. Він один, йому дають проєкт, якщо він зафакапив, давай до свідання. Давайте. Це один з способів лікування зірки, коли дають їй надзвичайно важке завдання. Коли немає записати. Ну, якщо він буде один на цьому проєкті, то він не буде мати для кого сяти. Якщо на проєкті будуть ще люди, то він не буде мати коли сяти. Так? Тобто ізолятор. Ну, чесно, не знаю. Окрему кімнату до такого не збирається. Насправді мова йде про повернення зв'язку з реальністю, щоб людина отримала навантаження і перевірила свої скілзи, щоб вона розуміла, чи дійсно вона прямо таке гуру, чи все ж таки є задачі, які ще потребують напруження його звивин. Щоб людина все ж таки не загубила з виду, що менеджер повинен бути в постійному діалозі з цією людиною і перевіряти, чи все ж таки з'являється цей контакт з реальністю, чи не з'являється. Бо може таке бути, що генеруючи навіть неправильні рішення, людина не вірить в те, що вона генерує неправильні рішення. А якщо проєкт такий, на проєкті в нього задачі, що він, по суті, вже рішає спинним мозком, і вже вимушений сяйте. Що тоді з ним робити? Вимушений сяйте. Забрались ні до сфері. Вообще. Насправді ніхто нікого не заставляє сяйте. У нас є якийсь такий набір особистісних характеристик. В когось є, а в когось немає. Які нас штовхають до того сяєння, або не штовхають до того сяєння. Є люди, які не можуть сяяти. А є люди, які навіть не вирішуючи задачі, чомусь починають сяяти. І мене це завжди дивувало. Нехай суперіор 23 сяє. Ну коли повний балбес, 21, раптом починає з фонарика в рту ходити, це удивляє. А от є ж всякі системи оцінення внутрішньої компанії, коли всі оцінені всі. Це може бути як профілактика? Всі асесменти, які відбуваються в компаніях, вони всі виконують так декілька функцій і, напевно, профілактика одна буде з них. Так. Профілактика лікування це може бути? Як лікування це тільки одна пігулочка. Друга пігулочка це постійний діалог менеджера з цією людиною, треба повертати і в реальність. Але тут дуже важливо дозувати точно, тому що коли менеджер буде надмірну увагу приділяти, це може підсилити зірковість.
Я так і так. Можна відправити на примусове лікування, безумовно. Ну, але якщо людина достатньо зріла, щоб розуміти, що це для неї проблема, тому що що може сигналізувати про проблемність такої ситуації? Зірки часто ізольовані. От вони соціально ізольовані. Засоби психологічні є, які можуть направити цільового. Скільки це не розуміло, що її лікують? Там не буває. Так це не буває. Психологія, вона тим відрізняється від шарлатанства, що лікування починається тоді, коли людина усвідомлює, що вона робить, і усвідомлює, хто вона є. І інакше лікування, ну, зміни в житті не починаються. Говорити про відсоток, ну, правда, я не можу. Тож я не знаю. Половина, третина. Там є нарушення. Зараз я подумаю про цей факт. Добре, я просто не знаю. Точно для мене, мені простіше помітити, коли людина починає рухобія, і, ну, ці зіркові бієчки влазить. І якось зробити профілактичну депіляцію. І це полегшить життя. Прощатися завжди якось. От мені теж було очень бідно общатися з хірургом, стоматологом. Ну, от вроді розумію, що треба. Ну, все на жалко. Доктор Хаус, він зірка чи ні? Це все так. Може, але терміна зірковості, він ж також. Любите порисуватися і так. Якщо термін церковності, то швидше так. Да. Тому що для нього дуже важливо. Я сьогодні зранку дивилася з моїм інтернем. То мені якось вона вже там терхався, давно не бачилася. Я не пам'ятаю, чи він принижував своїх інтернів, чи ні. Ще я. То це, ну, напевно, так. То от Бирков точно зірка. І зірка, сьогодні якась була серія про це, він дуже страждав, що до нього не... Він пропав на два дні, Бирков, і інтерни до нього не дзвонили. Він довго дуже страждав. Зірці завжди потрібна аудиторія. Ну, якесь поле, яке вона освітлює. Добре, коли в команді одна зірка. Хай буде. Ну, з тим, що якось можна жити інколи. ДМи або старші менеджери роблять якусь таку помилку, вони думають, якщо вони в команду запхають декілька зірок, так? Команда від цього стане крутішою. І це дуже великий ризик, тому що шансів, що вона стане крутішою, насправді дуже небагато. Зірки будуть зайняті не замовником і не проектом. Вони тут зайняті один одним і собою. На перший план в команді вийдуть такі процеси, як конкуренція і завзяття з приводу цієї конкуренції. Тобто спочатку, коли всі не поміряються, робота не почнеться. Поки вони не вишукуються в якийсь парад зірок, щоб було очевидно, хто найбільша величина в історії, хто приймає свідчення других в себе, робота не почнеться. Тривати це може від 2 тижнів до 4 місяців. З огляду на такі терміни, то за цей час проект буде завалений. Спринт. Прошу? Спринт завалений. Та ні, думаю, що проект. Тому що за цей час замовник встигне 100 разів написати головному директору про те, що його ігнорують.
проблеми загалом будуть явно не на часі. Ці 4 місяці буде лягати, або 2 тижні буде лягати історія з конкуренції не тільки особистісною, а в першу чергу професійною, бо вони зіркові професійно. Хто краще архітектурне рішення пропонує? У кого якась виникла нова геніальна ідея? Чому його геніальна ідея краще, ніж геніальні ідеї інших? На це буде витрачатися маса сил. Про це будуть мітинги, вони будуть обговорювати ризики кожної геніальної ідеї, вони будуть обговорювати можливості кожної геніальної ідеї. І це буде тривати дуже довго. Поки замовник не напише листа. А є ж такі випадки, я стикнувся разом, що зірка, команда окей з тим, що в них в команді зірка, і вони нормально до цього ставляться, і вони навіть там надають їм можливість сяяти на них, допустимо. І чи є взагалі ризики, які ризики можуть бути з цим? Правда, є такі випадки, є такі лагідні зірки, я би землянь не умірав від того, що на них світить сонце, правда? Наоборот, так ти йому рада, і він сильно зависить. І тоді, якщо команда погоджується зі свідченням таким, да, тоді ми говоримо не про зірковість, ми говоримо про авторитет. Про лідерство, харизму і авторитет. Це не заважає роботі. Людина готова взяти на себе відповідальність, бере, чому команда дозволяє? Тому що авторитетна людина комунікує з командою, вона чує команду. І, можливо, правда, команда слабша за неї. І вона це знає, і це приймає, і розуміє, але насправді історія про те, що це історія про авторитет. Тімлісно. Так, тімлісно, але таке дуже легалізоване і екологічне. В нашому випадку ми говоримо про токсичну зірковість, яка все ж таки випалює і винищує. Ні, ну я маю на увазі, якщо в принципі в команді є тімліс, але хтось починає більш людей. Чи є взагалі резон просто міняти тімліс? Немає. Колись одна з моїх керівників ще раніше казала таку фразу: коней на гіліправі не міняють. І напевно вона була права на всі 100. Якщо ми вже назначили тімліда, то вдруг тільки тому, що хтось, на нашу думку, почав краще працювати, не можна різко обрубувати і сказати, що ні-ні. Ти Петрову ході, який ти не харизматичний. Ми беремо Іванова, він тут розвізділся в прямому переносному смислі, він буде краще. Так не робиться. Є тімлід і ми його лишаємо. Якщо ми бачимо, що в нас є якісь проблеми в команді і раптом несподівано починає підростати зірка і вона створює конфліктні ситуації довкола, то цю людину треба кликати на тет-а-тет і говорити з нею, повертаючи її зв'язок з реальністю. Обов'язково. Ще, що характерно для зірок, вони якось, от в літературі це так і написано, безсовісно експлуатують, заставляють інших працювати. Не? Колись на Елесі ми міркували, що краще, рабство чи кріпосні? Прийшли до висновку, що не посни, це лучше, ніж робити. Це так жартома, але бачите, на Україні у нас велі кріпосни є, не роби, тому до сих пор ми живемо плом. Як зірка безсовісно експлуатує, вона заставляє їх працювати і зачастую їхні плоди собі привласнює, та вимагає визнання собі. Ну це ж він геніально придумав. Ну і що ви в'язали, ще втілили його геніальну ідею життя? Що, звичайно, демотивує команду. Питання про шкідливі зірковості, в першу чергу, про те, що це дуже демотивуюче для цілої команди. І дуже не екологічно для самої зірки. Але якщо порівнювати шкоду для цілої команди і шкоду для однієї людини, то, напевно, краще зберегти команду. Так мені казав доктор, коли казав, що цей звук поганий, але він тут. Так?
А що робити з людиною, яка вважає себе зірковою? Гарденною поведінкою, а яка насправді такою є? Подвін такий крутий, класний, всім розказує, всіх там приближені дається. Говорити, а дійсно краще всіх. Доктор Хаус, да? Так, що з ним робити? Тобто виснажив, він реально краще, так? Ну, реально краще. Ну, а що з ним робити? А тут вже питання про такі, я такий прийняття, як соціальний договір. Коли інші погоджуються його таким приймати і приймати його приниження. А от половина погоджується, а половина не погоджується. А тут дуже буде залежати від керівництва. Що буде для керівництва важливіше? Зберігати цю зірку і з якою метою? Чи все ж таки, я вірю в те, що взагалі Сталін явно не мій кумір, але в цьому случаю він був прав. Замінімих людей не буває. Незамінімих людей не буває. І якщо попрощатися з такою людиною, звичайно, на якомусь першому етапі буде відчуватися дискомфорт. Але потім вирівняється. Це як зі вирваним зубом. Перші два тижні явний дискомфорт на хто. А потім все стає нормально. І здавалось би, сьомий зуб такий важливий, да? Прям маляр-маляр, всім малярам маляр. А вирвали і став на його місце восьмий, ось так. І теж став маляр. Скільки разів у своїй практиці ти здавалось би? До хірургії не часто, я якось більше по терапевтичній часті. Я боже пам'ять. Ні, були. Случаї, звісно, так? Були навіть оскорблені зірки, які не вмілись їхати в Львові жалуватися. Були. А якщо зірковість з'являється у менеджера, від цього страждає команда? Направда, від цього буде страждати команда. І тут, якщо це самий верхній менеджер, да? Мої співчуття. Тому що, як його допустили, дуже просто, він в своїй тусовці, він не такий зірковий. Там же ж побольше, покрепче зірки. Якщо це найбільший менеджер, то правда мої співчуття. Якщо це менеджер проєкту і команда від того потерпає. Тому що їх безсовісно експлуатують, тому що їм постійно порушують кордони. Да? Їм треба довше працювати, треба приходити на роботу під час вихідних. Їхній керівник постійно в стані такого емоційного афекту. Не такого, за яке можуть не посадитися, а такого емоційного афекту. Може собі дозволити впасти в таку лють, або навпаки бути в ейфорії і всіх чим-то одоліти. Ну такий керівник. Ну, спочатку це можна сприйняти за якусь харизматичність, а потім ти розумієш, що людина явно прибує клепки в голові. Такий керівник постійно вимагає якихось фідбеків собі, да? Навіть якщо це виїзд на природу, якийсь там тімбілдинг, пікнік, то це імені його. Ну, команда демотивується і працюватиме погано. Верхній керівник може це помітити. Що їм буде робити? Ну, зміняти керівника. Займатися терапією буде складніше, і довше, і дорожче. І тоді треба буде робити цей фідбек 360 один раз. Потім через 3 місяці треба буде обговорювати результати після того фідбеку першого. Довго обговорювати, тому що там можуть бути такі специфічні результати, які можуть дуже образити зірковика. Як це він не дружелюбний? Як це він не конфліктний? Йому скривіться. Може вдалися до репресивних методів після того, що це команда не підтримала, команда негідників. Через 3 місяці робити повторний фідбек 360. Ну, це такі довгі ігрища. І чи готовий верхній керівник на ці довгі ігрища впрягатися? Велике питання. І тут, звісно, вдруг приходить 20 квітня, ці івенти.
Зірковий п'ян заповнює десь анкету і щасливої дороги, дорогий наш чоловік. Це, ну, зумієте, можна бути зіркою в одній компанії, прийти в іншу і там вже не бути зіркою. Нове поле, нові враження, інакша ситуація і інакша конкурентна ситуація. Ти розумієш, що ти тут звичайна. Або така сама зірка, як всі, да? І це міняє ситуацію. І таким чином, якщо ми відпускаємо таку людину, а не починаємо гратися в це перебіть рублю, то ми робимо дві добрі справи. Ми рятуємо кар'єру того одного піма, який пішов, тому що, не втрачаючи зв'язка з реальністю, він, можливо, вивчить ще якусь одну методологію. Він, можливо, навчиться адекватно розмовляти з людьми і буде, правда, класним PM-ом. І друга добра справа – ми рятуємо команду. І навіть є ще третя добра справа – ми, можливо, отримали нового PM-а. Так що тут дуже хорошо. І якщо зірка раптом вирішила, що вона хоче йти від вас, то щасливої дороги. Якщо ми будемо робити якісь надзвичайні зусилля, щоб зупинити і втримати її, тільки посилимо зв'язковість. Мене називається професія тої людини, яка означає зірку, і ставить її діагноз, що вона зірка, і починаючи рятувати. Якщо говорити про такі наукові термінології, бо зірковість – це не наукова термінологія, це публіцистична, колусована навіть, я сказала, то мова йде про нарцисизм. Мова йде про нарцисичні розстройства розлади особистості або про це. І тільки про це. Цим займаються психологи і психіатри. Ну, тоді зовсім все плохо. Напевно, що базовим буде скорше завішувати такі проблеми. Якщо ми говоримо про зірковість проєкт-менеджера, то це буде базовою проблемою команди, тому що риба не є з голови. І якщо раптом проєкт-менеджер стає зірковий по відношенню до своєї команди, то це буде базовою проблемою. Повірте, в командах найголовніша проблема – це їхні керівники. І якби керівники більше уваги приділяли собі і своєму внутрішньому стану та обліку моралі, в командах було на порядок менше проблем. Від комунікативних навичок керівників залежить ефективність команди. А це от як піддай, навіть з ним питати інквізиційними методами, я так мені тут. Бо часто керівники жаліються, що в нього якась не така команда. Так, от, дали мені якихось, але так не буває, щоб всі не в ногу, а хтось один в ногу, правда? Тому, якщо раптом в команді з'явилася зірка, то це проблема керівника. А якщо це зірка він, то проблема команди керівник. Якщо в команді з'явилася зірка і це не керівник, чому це проблема керівника? Тому що він своєю неадекватною комунікацією, неадекватно розподіленою увагою дозволив цій зірці вийти. Дуже часто, ну, керівникам так простіше. Є хтось, якийсь Іваненко, і на нього можна покластися на будь-який стан завжди. Постійно делегуючи якісь там складніші задачі, якісь там відповідальні речі, ще щось формується чоловіка самомнінні. А від цього потерпають всі решти. Вроді, не хотів нічого плохого, хотів тільки собі життя полегшити, а вийшло, як завжди. Є ще якісь питання? Ще можуть бути можливі методи погашання такої зірковості, наприклад, якщо п'ємо зірку? Так.
Ну, бо він вже, по суті, є однією з менеджер посад, да, і він щось може, ну, тобто він де вище, ніж, там, ну, наприклад, звичайний девелопер, який тільки прийшов на роботу, або який, ну, тобто, не настільки досвідчений, так? І, ну, ход був питання якраз в тому, що він може собі, ну, десь в мені голові це так, що він може собі дозволяти якісь, ну, прояви там свого керівництва. То, що дозволено Юпітеру, не дозволено в БК. Ну, це так. Ви не подумали. Якщо, розумієте, якщо PM зірка, то методи погашання, інструменти погашання в руках вищого керівника. Якщо команда раптом вирішить, наш менеджер зірка, давайте його мачканю, то ну, в них щось получиться, але питання, що в них получиться і як вони це будуть робити. Переважно методи, якось я так знаю, як це може робити команда, то це буде від бойкота до саботажу. Насправді від того всього страждає проєкт. Сам проєкт і замовник. Тому менеджери хай левели, нехай дивляться уважно, хто не керує проєктами. Якщо менеджера постійно команда тролити буде. То будемо це як надовго не стане. Він просто не буде вчитися, що творити цей проєкт і розмова. Ну, напевно, що основний меседж сьогоднішнього виступу про те, що зірковість – це токсично. Якщо ви відчуваєте собі паустки промінчиків, будьте уважні. Якщо ви відчуваєте, що довкола вас є люди, які дозволяють собі вас експлуатувати, вимагають від вас якихось надзусиль або ще щось, ну, будьте уважні, мені здається, що ви потрапили в оточення зірки і вас можуть виснажити. Емоційно, в першу чергу, і професійно виглядає. Зірковість – це та штука, яка надзвичайно сприяє професійному вигоранню. На ранніх етапах можлива профілактика. Якщо раптом сяє там щось сліпить, то треба робити ампутацію. А тепер, якщо можна трошки детальніше про ці розмови тет-а-тет. Про що? Спасибо за вопрос. Про що говорити зіркою? Треба називати речі своїми іменами. Нічого не загортати в папірці. Говорити дуже прямо. Що мені здається, ну, на мою думку, ти поводишся дещо неадекватно по відношенню до своєї команди. Неадекватно я маю на увазі зверхню, якщо я говорю з PM. Ця зверхня стосується в першу чергу такої і такої людини. Ти про неї нічого особистого не знаєш, да? Але якось так собі дозволяєш там приклади. Конкретні приклади, в чому я вбачаю зверхність. Все. А там уже ж какой-то діалог може початися. Тобто ясно, що він зразу почне заперечувати. Я, то які, та коли, та я все прекрасно кажу. Ну, він може почати заперечувати, якщо... Але якщо ми говоримо про профілактику, і вона почата вчасно, то він може заперечити дуже недовго. В більшості випадків все ж таки буде чути. І я як керівник тут завжди проговорюю про те, що в нас є ризик такий, такий і такий. З PM-ом також можна говорити про те, що в його команді з'являється зірка. Дивися, що ти робиш, так? У твоїй команді з'являється зірка. Тобі це потрібно? Чи ти усвідомлюєш наслідки? Для чого тобі це потрібно? Чи це виникає якось так повз твоєї уваги? Що би ви робили, якщо б у вас безпосередньо начальник захворів такою хворобою? А та шла би в сторону. Звільнили? Ну, це можна зробити і в прямому, і в переносному. Дякувати Богу, я в Франківську. Тобто, мой начальник во Львові, і я можу собі це дозволити. Якщо в нього раптом трапиться, то я доволі далеко. Є ризики? Є ризики раз на місяць. Приближаюсь. Ви по зарплату є ще? Так. Можна віддалитися от так, от
дистанціюватися, да, як я, географічно. Да? Можна дистанціюватися не географічно, але дистанціюватися, просто зменшити спілкування тільки до необхідного. Скільки часу має тривати поділочка, щоб, ну, я не знаю, зробити висновок, що все пішло в кращу сторону, або в гіршу? Тобто скільки розмов, скільки часу? Я думаю, що динаміку буде помітно на протязі місяця. А є методи самодіагностики? Я би думала, що є методи самодіагностики. Коли твоя молодшість сестра казала мені, погадай мені на тести. Можна мені погадати. Я не почула. Дві полосочки, то ясно. А, дві полосочки – це порунок, так? Це ясно. Можна, але, напевно, що би я вам радила, почитати, якщо хочете, знайдете, але її ніде нема, щоб скачати, і можна тільки купити. Книжка, яка називається «Адська паутина». Адська паутина. Котички. Я вам не помню, не з цього діду. Котички. Це перша популярна така книга, то на псисизм. Вона легко читається і знаєте, на псисизмі нічого не писав. А, до речі, така дуже важлива штука. Вважалося, що 19 століття основним таким психологічним захворюванням 19 століття це було істерика. Завдяки Фрейду всі баби істерички – це оттуда. 20 століття, воно якесь таке дивне, воно було депресивне. Там, де є депресія, там завжди має бути якась манія, да? Такі НТП-шні. 21-ша, да, здравствуй, нарцисізм. Таким, ну, вже така психологічна епідемія, коли от модно бути нарцисом. Просто от модно зараз бути. І в мене в голові просто це дуже нецензурне слово. Я боюся говорити його над широку аудиторію. Коли модно бути таким... Пожорним. Модно таким бути, коли модно зверхньо ставитись до інших людей, коли модно вирішувати свої проблеми в першу чергу, коли не важливо, що про тебе думають інші, як вони до тебе ставляться, коли модно бути таким от ушльопком, таким от моральним деградантом. Да? І от нарцисизм вважається хворобою 21 століття тепер. Там я просто, до речі, в цій книзі так добре написано, чому так. Як до цього приклалася освіта, як до цього приклалася історія про виховання дітей. Ну, може, вам цікаво. Все-таки питання, може, якісь рекомендації, які там, не знаю, контрольні питання собі задавати час від часу? Чи як організувати свою поведінку після робочого дня, наприклад? Хто розуміє, що це є ризик, чи він? Такі первинні ознаки. Ключовим вопросом би, кому ви можете подякувати і за що? Зірка нікому не може подякувати, нікому конкретному вона не може подякувати. Нема за що? Як ти зачав? А як це перепрошити, щоб якщо зірка засвітилась, а її попустили настільки, що вона взагалі демотивувалась настільки, що готова сама піти? Вона вернулася в свою колію. Якщо в нас є місце для таких качелей, а воно правда характерно для нарцисизму, від ідеалізації до знецінення, мова про себе, то нам треба що робити? Відкриваєш ліст FUA, набираєш психологів, психотерапевтів. Не понимаю, что человеку с этой фамилией я пойду, а с этой не пойду. Ну, только так, потому что
Я жартую зараз, але насправді, якщо ви відчуваєте, що ви постійно в якихось таких качелях ідеалізація знецінення, ну людям вже не стидно ходити к стоматологу. Намного хуже ходити з кривими зубами там, или з гнилими зубами. То чому должно бути стидно ходити до другим спеціалістам? Вот така історія. У нас время вести. А які характерні візуальні ознаки зіркового сну? На жаль, їх нема. Жести, походи, так.